На майданчику на вулиці Лісництва зібрались жителі трьох хортицьких вулиць. На плакатах, що тримали в руках, вимоги до керівництва міста та заповідника звернути увагу на їхні побутові та юридичні проблеми. Ще до 2000 року ми зробили перші спроби узаконити та приватизувати це житло. Лісове господарство, до якого воно належить, нам ніколи не відмовляло. Казало, робіть все самі. Ми за свій рахунок двічі робили БТІ, зібрали повний комплект документів. Але всі ці документи у лісовому господарстві десь загубилися. І єдиний документ, який підтверджує, що ми тут живемо і прописані, це домові книги. Вони знаходяться в конторі Запорізького лісового господарства. Це єдиний документ, котрий підтверджує, що ми тут законні. Але ці книги нам ніхто не дає. Островітяни кажуть, всі проблеми у них розпочались відтоді, коли Хортиця стала національним заповідником. А на природоохоронних землях залишився житловий фонд, зведений ще за радянських часів. Нині українським законодавством забороняється приватизація житла на території заповідника. Крім того, його правила не дають можливість людям здійснювати будь-яку господарську діяльність, покращувати побутові умови в помешканнях, де, як стверджують, проживає вже четверте покоління хортичан. Не займаються благоустроєм хортицьких поселень і органи місцевого самоврядування. Не можна косити траву, різати гілля, там проводити будь-які земельні роботи. Господарську діяльність. Взагалі будь-яка господарська діяльність заборонена. Тим не менш, тут залишилося проживати 2000 людей, які, крім того, що позбавлені конституційних прав, вони не можуть оформити житло належним чином, тобто позбавлені права на рівність. Розумієте, як сталося, що один сусід має документи на своє житло, може залишити його у спадок чи продати вільно, сусід поряд не може цього зробити. Коли були вибори, нам обіцяли зробити дорогу, але так і не зробили. Тепер нашому селищу присвоїли кадастровий номер, і ми повинні жити за законом заповідника. Дороги немає, сюди не може під'їхати ні швидка, ні пожежна машина. У нас багато інвалідів, пенсіонерів, дітей. Ми не можемо ні пройти, ні проїхати, ні до зупинок транспорту, нікуди. Це дуже велика проблема. Тобто ми зараз вимагаємо, аби розмежували землі, виділили чітко, де заповідна територія, а де територія житлова, аби відповідним чином і люди могли реалізувати свої права, і територія обслуговувалася так, як належить. Відмініть незаконну передачу. Скасувати незаконну передачу землі міста Запоріжжя Міністерству культури Національному заповіднику Хортиця. Скасувати рішення сесії Запорізької міської ради від 2009 року про таку передачу. Всі три селища, про які йдеться, увійшли до складу заповідника у 1993 році. Зараз триває процес оформлення земель та надання їм кадастрових номерів, пояснив журналістам Суспільного директор Національного заповідника Хортиця Максим Остапенко. Щодо житлового фонду, окремі поселення на острові, приміром, наукове містечко, раніше належали до комунальних. І нині, за ініціативи місцевої влади, на рівні Верховної Ради України розглядається питання щодо надання права їх жителям приватизувати своє житло. Інша ситуація у цих трьох вулиць. Зокрема, житловий фонд на вулиці Лісництва має статус відомчого і знаходиться на балансі Запорізького лісомисливського господарства, котре у минулому за невідомих причин не передало його до міста. Однак про це процедура передання можлива і зараз, каже директор заповідника. Має бути створений механізм за участю власника цього житла і відповідних органів місцевого самоврядування, як це відбувається власне при передачі якогось майнового комплексу місту Запоріжжю. Два інших селища колишніх, а зараз це вулиці, вони свій час були збудовані самочинно, без жодних відводів, без жодних оформлені, і вони обліковуються як самобут. Тому в майбутньому треба просто зробити правильну депутатську комісію, яка вивчить кожну ситуацію, кожен об'єкт і відповідності до законодавства урегулює цю ситуацію. Вулицями має займатися відповідна адміністрація. Районна і міська адміністрація має з'ясувати статус цієї вулиці, визначити його площу чітко, визначити об'єкти і визначити їх правовий статус. Поки що місцева адміністрація цими питаннями не опікувалась ніколи.
Суспільне Запоріжжя надіслало до Запорізької міської ради інформаційний запит щодо роз'яснення її позиції відносно статусу житлового фонду трьох вулиць на острові Хортиця – Лісництва, Старого Дніпра та Будинку відпочинку. Запитали і про результати діяльності робочої комісії у складі жителів острова та органів місцевого самоврядування, створеної позаминулого року для вирішення нагальних питань островітян. Про зміст відповіді на інформзапит повідомимо у подальших випусках новин. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.